Зіркові гості з'їхались на фестиваль напередодні відкриття – у п'ятницю. Вони об'єдналися в інтернаціональні колективи спеціально для джазу на Дніпрі. На те, щоб зігратися, музиканти мали менше доби часу. Але тривала творча дружба допомогла. Швеція, Латвія, Естонія, Франція і Сполучені Штати. Це все мої музикальні друзі, з якими ми дійсно довго співпрацюємо в місті. Кое з ким вже більше 20 років. Дві сцени – джазу на Дніпрі в парку імені Глоби та у залі Минори. Основну спорудили на пляжі Монастирського острова. Тут багато глядацького часу в перший день фестивалю відібрала тривала затримка концерту. Причина, за словами організаторів, довге та ретельне налаштування апаратури. Я чекав теж півтора часа, але це дійсно того стоїло. Об этом дуже багато було сказано зі сцени, об этом написано во всіх соціальних сетях, і об этом вже забуло подавляюче більшість. У нас був вибір либо запустити людей вовремя, і щоб на середньому звуці вони це послухали, либо все-таки задержати концерт, принести извинения и дать такой звук и такой качественный музыкальный контент. Джаз на Дніпрі 2016 відбувся у рамках програми міського голови «Культурна столиця». Окультурювали не лише дніпрян слухачів, а й місцевих професійних музикантів. І в суботу, і в неділю фестиваль відкривали українські виконавці. Джазмен із Франції Олів'є Кероріо настільки захопився їхньою творчістю, що обидва дні грав у складі колективу піаніста Андрія Кондакова, уродженця Дніпра, та російського ЛРК Тріо. З того часу, як вперше зіграв з цим тріо, я закохався у це тріо. Тому я дуже щасливий, що вони запросили мене знову. Тож дуже особливим для мене сьогодні стало те, що вони влаштували свій виступ із струнним квартетом. Своїми виступами фестивальні дні завершили Джамала і трубач зі Сполучених Штатів Ренді Брекер, володар 5 Греммі. Спеціальними гостями стали Сайрус Чеснат, піаніст зі світовим ім'ям, та вокаліст Майкл Мвенсо. Наша знімальна група попросила хедлайнерів фестивалю оцінити виконання українських джазистів за 10-бальною шкалою. Я не така людина, що роздає бали. Всі виконавці мають оцінку 10, поки вони стараються зробити все так добре, як тільки можуть. Помітний високий рівень досвідченості в тому, що грають українські музиканти. Я би сказав 9,5. Дійсно, є багато відмінних українських музикантів, тож я завжди дуже радий приїхати сюди. Не менший ентузіазм джаз викликав у слухачів із особливими потребами. Ми пили аж на такому глобальному масштабному мероприятии. Вот. Мені лично подобається. Я вважаю, що все на вищому рівні. Це емоції, этот фон, этот звук, эти люди вообще супер просто. У рамках програми «Культурна столиця» Майкл Мвенсо і Сайрус Чеснат дали півторагодинні майстер-класи у Дніпропетровській консерваторії. Під час лекції Сайруса знайшлося місце для імпровізації. Піаніст викликав хлопця-трубача із залу та зіграв із ним джазові мотиви. It was great. He did a good job. Це було чудово. Він виконав гарну роботу. Я зробив йому випробування. Я дав лише 5 нот, які він міг використовувати. Тож це потребувало довгого обмірковування. Він був наче... Ноти, звичайно, важливі, але джаз – це відчуття нот. Юлія Красовська, Марія Козлова, Максим Бодриченко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.